Зрозуміло, що це велика проблема. Подивіться, що відбувається навколо України, і те, що у нас немає таких масових випадків фіксування цієї хвороби, це треба подякувати Господу Богу. Тому що я чую, навіть маски продали. Там хтось масово з України вивезли маски. Ті, хто причетні до влади, я не буду називати їх прізвища, це правоохоронці мають встановити, хто продав маски, які треба в Україні, продали десь і наварили на цьому величезні гроші. Це причетні до нинішньої партії влади люди. Це мародерство під час особливо надзвичайних ситуацій, коли ті, хто має доступ до масок, беруть їх, продають, щоб заробити собі гроші, а не забезпечити цими масками українців і лікарняні заклади. Якщо ці факти мають місце, безумовно, це злочин, і ті, хто це зробив, мають бути покарані. Я вважаю, що рішення уряду запровадити карантин правильне. Знаєте, тут лучше перебдіть, чим не добдіть. Тому що якщо буде масові випадки захворювань, тоді вже цей карантин як зайцю стоп-сигнал. Подивіться, що відбувається в Італії, в Німеччині, у Ізраїлі, інших країнах. Тому надзвичайно важливо життя українців, здоров'я українців. Це має бути пріоритетом для всіх органів влади, і виконавчої, і законодавчої. І вони тут всі разом мають діяти спільно. І дуже важливо справді не піддаватися паніці, тому що паніка – це найгірше, що може бути в екстремальних ситуаціях. Треба діяти спокійно, але кожен повинен знати органи влади, що вони мають робити, яким чином діяти. І українці повинні бути абсолютно впевнені у тому, що і уряд, і Міністерство охорони здоров'я у випадку необхідності надасть усю необхідну допомогу для лікування, для надання допомоги, для припинення цієї епідемії. Ну, а ви бачите, що є розуміння в суспільстві, що це не політичний піар, що це не спосіб якимось чином підняти свої політичні дивіденди, а що це дійсно рутинна, спокійна робота на благо всього суспільства. Це називається здрава реакція. Дуже хотілося б, щоб саме це так і було. Тому що якщо хтось збирається на здоров'ї людей і на горі людей займатися політичним піаром, чи заробляти собі статки, продаючи в 100 раз дорожчі ті маски, ніж вони коштують, то це не політичний піар, а це злочин, за які треба відповідати. Подивіться, як реагують світові біржі, ринки. Колись міністр економіки, на щастя вже виставний, Милованов розказував, що коронавірус ніяким чином не задіне Україну і ніякого впливу на українську економіку не матиме. Я попереджаю прем'єр-міністра Шмигаля. Криза економічна вже тут, в Україні. Ми є інтегровані в глобальну економіку. Якщо валиться глобальна економіка, падають ціни, вартість наших акцій, у тому числі і державних облігацій. Міністерство фінансів відмовилося, скасувало фактично проведення вчора продажу аукціону ОВГЗ, тому що зрозуміло, що відбувається на ринках. Подивіться всі індекси світових бірж. Падіння в Китаї обсягів виробництва на 17% після коронавірусу. Коли зупиняється авіасполучення, страждає в першу чергу малий, середній бізнес. Квитки не продають, туристичні компанії страждають, ресторани, готелі, бутіки, магазини, всі на світі страждають. Яким чином Україна може не постраждати в цих умовах? Коли той же Китай – це друга наш торгово-економічний зовнішній партнер після Європейського Союзу. Тому коли економікою країни керують люди, які не бачать очевидних речей, не здатні прогнозувати, не здатні аналізувати, запропонувати суспільству план, як мінімізувати цю кризу, це дуже-дуже погано. Це означає, що влада в руках тих, хто не здатен вести вперед і не здатен бачити очевидних речей. Так от я попереджаю і прем'єра, і уряд. Криза вже в Україні. Вона є. І це питання тільки часу, і питання дій уряду, наскільки суттєво українці відчують наслідки цієї кризи. Тому я вимагаю від уряду план, щоб вони презентували для суспільства план, яким чином вони будуть мінімізувати наслідки цієї кризи. І ми готові, як політична сила, радикальна партія, запропонувати деякі свої кроки, які ми бачимо, для того, щоб підняти споживчий попит, для того, щоб припинити панічні настрої, особливо інвесторів.
тому що інвестори дуже гостро на все це реагують. Якщо інвестори почнуть скидати державні українські облігації, а їх, нагадаю, продали більше, ніж на 200 мільярдів гривень, це означає, що не одразу це вплине на курс гривні. Оці панічні настрої, які будуть тиснути на курс гривні, на цьому одні зароблять, а інші втратять. І тому тут дуже важлива взаємодія уряду із Національним банком. В Україні сьогодні достатньо золотовалютних резервів для того, щоб стримувати коливання курсу гривні. Тому що від цього коливання страждають у першу чергу ті люди, які отримують мінімальні доходи. Для них кожна та гривня туди-сюди має дуже велике значення. Вагу, тому що на курс гривні до долара потім перераховуються ціни, тому що імпорту багато завозять. Майже 70% продукції в Україні – це імпорт, і вони залежать від курсу гривні до долара. І це теж величезна небезпека, в тому числі і для гаманців-українців, коли вони будуть вимушені більше платити. Тут має діяти професійно Національний банк для того, щоб стримувати, використовувати золотовалютні резерви для стримування курсу гривні. І ключове, Національний банк нічого не може зробити без правильної економічної політики уряду. Уряд повинен запропонувати ті економічні кроки, радикально змінивши економічну політику, яку проводив попередній уряд Гончарука.